Наша телекомпанія отримала листа, в якому були такі строки. Люди роблять якісь сувеніри, тим самим допомагають нашій зубожілій армії. Я також хочу вкласти хоч часточку свого труда в перемогу над ворогом. Але як це зробити, не знаю. Знімальна група поїхала за адресою. Нас зустріли усміхнені очі господаря і дивовижна краса рукотворна. Вже 91-й рік мені, останній десяток розміняв. Церкві почав я робити 3 роки тому. 87 років було мені. Я кожен рік їжджу, я сам з Київщини, кожен рік їжджу туди на могилки своїх рідних. І там, думаю, для пам'яті, сфотографував цю церковку, щоб була пам'ять на фотографії, а потім думаю, давай зроблю макет цей. І от вийшло мені. І з тих пір я так не думав робити, а потім пішло. Спочатку Григорій Андрійович їх просто роздавав родичам, знайомим, бабцям на базарі, а потім... А потім, коли вже оце почалася війна, от я думаю, а чого ж люди роблять якісь там сувеніри, продають, то чого ж мені не допомогти? З мобільного телефона там по 5 гривень, то думаю, що там? Армії допомогти. Потім взяв 2 ваучери, їх по 1000 гривень. Будівельного матеріалу мене вистачає. Жартома, говорить дідусь. Насправді ця краса зроблена зі звичайних картонних коробок з-під цукерок чи вівсянки, паперу та пластикових пляшок. Щоправда, на іконки, фарбу та клей приходиться витрачатися, але Григорій Андрійович цим не переймається. Коли побачила ваші роботи, була дуже вражена, що, незважаючи на те, що ви вже є людина досить віці, зробили такі оригінальні і чудові роботи. І сам перед, що ви вклали душу в ці роботи і що ви щиро хочете, щоб все захищало наших хлопців там на фронті. Передайте ці мої вироби оберіг, як оберіг в армію нашим ребятам. О, хай вони там хоч цим задовольняються. Ці обереги їм будуть як захист від ворога, від окупанта. Хлопці завжди пам'ятають про таких людей, які їм допомагають також такими речами, адже це також велика є допомога. Не забудьте освятити їх. Обов'язково освятимо. Звісно, жити хочеться. Почав це робити, і мені вже захотілося жити. Бо я щось людям роблю. Бажаю, щоб закінчилась війна, щоб не гибли наші люди там. Оце саме головне в мене таке зараз на душі. Як ми й обіцяли Григорію Андрійовичу, макети були освячені в церкві, а волонтери отримали Боже благословення на благодійні справи та легку дорогу до воїнів. Хай щасливо вони з Богом перебувають і з Богом щасливо, здоровими, цілими, неушкодженими повертаються до своїх сімей, родин. Здоров'я, щастя їм, Божої ласки, Боже благословення. Поскорше повернуться додому, нехай закінчиться ця нікому не потрібна війна. Після повернення знімальної групи з зони АТО у програмі «Деталі» ви побачите, як приймали обереги від 91-річного дідуся українські воїни. Бажаєш хоча б ще рік прожити, щоб побачити кінець війни цієї.